Старший науковий співробітник Національного природного парку «Північне Поділля» Володимир Баточенко цього разу розповів про рідкісний жовтоплідний ДРН, який зростає на Бродівщині уже понад 15 років. Більше у наступному сюжеті. Перша назва – це кизил. Але це не є українська назва, не є слов'янська назва. Вона постала від того, що садівники татари в Криму збирали плоди цього дерева, вантажили на вози і везли в свій далекий улус на базар в Москву продавати. І покупець приходив, питав, ті не знали тієї мови їхньої, а ті не знали мови продавця. І питали, продавець каже, кизил, бачиш, вже стигли, червоний, кизил. І так з татарської мови це слово перейшло у обіг у Московії, пізніше у Росію. І через літературу, через офіційний такий статус воно перейшло у садівництво, садівничу практику. Але правильна його назва українською мовою – це ДРН. І на мовах інших слов'янських народів так само ДРН, ДРІНК, так, ДРН, так приблизно воно звучить. ДРН зростав на теренах України і в дольодовиковий період, і після льодовиковий період. При розкопці теж поселення вже слов'янської доби, 6-7 століття нової ери, Тетерів-2, це над річкою Тетерів, неподалік Житомира, ну, але теж вік такий, коли ще греків на Україні не було, знайшли смітник. Це дуже велика знахідка для археологів. І знайшли велику кількість кісточок дерену. Ну, тут, наче він зростав десь там в ті часи, а ще греків не було теж. От. І друге, це означає, що цей дерен споживався тодішніми людьми в великій кількості, раз вони якось його переробляли. Ну, що робили, мабуть, якісь напої, можливо, якесь вино робили, щось таке. І вже пізніше, коли прийшла доба, коли прийшли християни, різними чинами у монастирські сади у Києві були введені. Ну, ніхто не заперечує, що туди могли привезти якийсь один окремий сорт. На сьогодні збереглися дерен в природньому зростанні. Це вже збереглося його мало, але це буде верхів'я за Південного Бугу, понад Дністром, в Закарпатті, тобто тих районах. Його зростання скоротилося внаслідок діяльності людини і змін клімату. Дані про те, що жовтоплідний дерен був у природі, ми маємо від Левка Платоновича Семеренка. Він згадує, що в Криму траплявся такий жовтоплідний дерен, і його вводили в культуру. Якщо порівняти дерен червоноплідний, звичайний, так, поширений, і жовтоплідний, то жовтоплідний має м'який, лагідний смак, його можна більше з'їсти. Але він має набагато менше тих біологічно-активних речовин, які саме зробили і славу для дерену, що це є лікувальна культура, і не, в першу чергу, як лікувальна культура, а не як плодова. Рослина невибаглива. Має, звичайно, ще деякі особливості, що пересадку рослина переносить погано, і пересаджувати потрібно лише в однодворічному віці саджанці. Пізніше пересаджене дерево буде кілька років сидіти, без не даючи ніякого приросту. Ніяких отрутохімікатів, оприсків від шкідників хвороб для неї не потрібно. Тобто це, як то сьогодні кажуть, бренд екологічно чиста культура лікувальна. В українській мові таки звичай була така співанка, щось у горлі деренчить, деренчить, треба його промочить, промочить, а я тую деренчу, деренчу, деренівочкою промочу. Це був той первісний текст, який колись знали і використовували. Тобто це був напій не для того, щоб напитися і щось там погане сталося, це був напій як лікувальний, як такий ритуальний, можливо, напій, але це все стосувалося червоноплідної деренки. Оцей дерен був знайдений на південно-західному закінченні Вінницької області, близько межі із Хмельницькою областю. Це муровано-кореловецький район, село Ягідне. Інформація попала в Національний ботанічний сад, поїхав співробітник, знайшов там, привіз живці до Києва. І була публікація в журналі якомусь, здається, «Огородник». Вже прочитав цю публікацію, і я поїхав теж шукати його. Я думаю, що це одне й те саме. От я його називаю «Жовтий ранній», а у ботанічному саду його назвали Альоша, мабуть, в честь того працівника, який привіз. Особливості його є те, що він дозріває дуже рано.
сьогодні, на 26 липня, він вже майже весь осипався. Інші сорти жовтоплідного дерену були знайдені це у Львові. Походження його не з'ясоване, десь із часів Австрії, можливо, Польщі, можливо, по Делектосах ботанічні сади обмінялися, невідомо. От. І цей львівський жовтий він дав, передав свої ознаки сіянцям, серед яких був відібраний і бродівський жовтий, такий теж дерен є, от. І, мабуть, інші. Були знайдені дерен жовтоплідний у Хмельницькій області. На жаль, його колекції у нас тут немає, щоб показати. Був знайдений дерен у залишках колекції Левка Платоновича Семеренка у Мліїві. Ця Світлана Валентинівна Клименко десь його знайшла, там допитала. Зараз я його навіть покажу, як він виглядає. Бачите, він є жовтоплідний, він ще не дозрів. І такої грушевидної величини. Немає даних, не збиралося, де взяв Семеренко той зразок, чи він привіз із Криму, чи десь обмінявся, десь придбав. Але кримські дикі дерени мав би бути такої овальної форми, звичайно, як і інші дерени. Як його збирати? Звичайно, що його потрібно, якщо для перевезення або для якоїсь переробки, треба збирати в такому стані, коли він ще твердий, зеленуватий. Ну, то вже навіть і вибрати його неможливо. Він має бути твердий. Якщо він вже такий почав набирати колір і твердий, і зірвати його, він полежить 2-3 дні, він набирає смак, той самий дається для перевезення і довше зберігається. Червоний збирається дуже довго, вони від 2 тижнів він лежить спокійно. Жовтий, звичайно, збирається мало. Ну і той спосіб, що для механізованого, скажімо, збору, це немає проблеми, підстелили що-небудь. Обтрусили і зібрали. Через те, що він дозріває не одночасно весь, потрібно таких зборів робити декілька. Ну, 3-4 за зібрати все. Коли йде мова про величину плодів, в літературі описують різну вагу, на це западати не потрібно, тому що дуже величина плодів залежить від урожаю і від умов, в яких вона зростає. На піску у всіх сортів дерен будуть плоди менші.